Від останньої масованої повітряної атаки РФ постраждало передмістя Києва. У Вишневому побував мій колега Роман Барашев. Від ракетних ударів росіян у місті пошкоджено 11 багатоповерхівок. Люди лишились без світла і тепла. І це при тому, що на вулиці дощить, холодно, а від понеділка ще й вдарять морози до мінус 9. Скільки часу потрібно, щоб ліквідувати ці наслідки обстрілу? Відповідь у сюжеті. Вивезено все сміття, загортується зараз вирва, яка сталася, трактор там працює. Вишневе – передмістя Києва. Вирва біля багатоповерхівки – результат російського обстрілу 2 січня. Вибухова хвиля понівечила фасад усіх під'їздів будинку. Я працюю вже десь 40 років начальником ЖЕКа, і це перша така надсерйозна ситуація. До робіт з усунення наслідків обстрілу залучені 300 комунальників, енергетиків, робітників водоканалу, каже Григорій. Газовикам треба перевірити кожну квартиру, скласти акт. Монтажники роблять заміри вікон. Наразі шибки потрібні власникам понад 400 квартир у будинках Вишневого. На даний момент проводимо замір. Балконні блоки, вікна, дуже багато. Дуже. Практично майже всі зруйновані. Як не вибиті, так сломані. Затуляють, щоб не дуло. Чим можуть, тим і спасаються. За відновлення вікон взялися представники Міжнародного благодійного фонду, що спеціалізуються на допомозі постраждалим від обстрілів. Постійно реагуємо на такі випадки, тому що у фонду є потужна програма. Він у програмі, яка реалізується майже по всій Україні. Львів, Харків, Одеса. Вікна виключно безкоштовні і безкоштовне встановлення. Повилітали вікна, шибки повилітали, там ще в нас балкон вилетів. Батько Олени проігнорував правило двох стін, під час повітряної тривоги залишався у ліжку, як наслідок отримав численні травми. Він такий, що нічого не боїться, але це потрібно було боятися. Я його вигребла з-під шибки, витягли ми його, наклали шви. Нині вікна у квартирі Олени закриті плівкою. В оселі холодно. Спати можна лише в єдиній кімнаті, що дивом вціліла. Маленька кімната, яку зберіг, мабуть, Бог, тому що в нас 5-місячний, в мене внук. І це, що так, от якби з Божим помощю, молитвами це все якось збереглося. Я навіть не сподівалась, що щось вціліє. Якщо господарів вдома нема, до справи стають монтажники. На другому поверсі мешканці виїхали, наняли вишку і зараз працівники оббивають вікна, щоб зберегти тепло, не заходячи в квартиру. Пропонуємо людям чай, каву, бутерброди. Також у нас є їдальня, де готуються сніданки, обіди і вечері. І що люди можуть прийти і повечеряти тепленького там супчика, молочну кашу. Вчителі сусіднього ліцею як можуть підтримують постраждалих. У навчальному закладі організували штаб допомоги. Тут у нас люди, які вдома не ночують, того, що світла немає, газу немає і отоплення немає. Люди дуже приходять, допомагають, приносять печиво, подушки поприносили. Вчора люди були закриті, а люди, якщо і плакали, то вони свої сльози наскільки стримували, що їм здавалося, що вони мають бути титанами. Сьогодні вже приходять із таким, скажімо, з різними емоціями, з різними почуттями. Це такі емоції радості і вдячності за те, що вони не одні, їх не залишили. Сьогодні багато батьків приходили за діток, тому що дітки погано сплять, погано спали. Деякі дітки ночували сьогодні в тому будинку, що без вікон. Погано сплять, кажуть, що розлади харчування, що розлади травлення. І батьки хвилюються, вони прийшли. Наше завдання було заспокоїти. Олександра приїхала у Вишневе з Харкова у перші дні повномасштабного вторгнення. Рятувала дітей від обстрілів. Ворожі снаряди наздогнали її родиною тут. Квартира, де живе Олександра, вціліла, але жінці важко емоційно. Нас пригласили поїсти сюди, прийти, бо нема ні світла в домі, ні води, ні газу, ні опалення. Ну, пишуть, що вже начебто все так швидко відновлюють. Діти Олександри вже знають, як заспокоїти маму. То робив оце упражнення. Метелик. Можна метелик і отак. Заспокоїти?
Відновлювальні роботи у Вишневому тривають. У понівечених будинках уже з'явилося світло, є гаряча вода та опалення. У вихідні, обіцяють посадовці, почнуть встановлювати шибки. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».